Продовжуємо ранок на сьомому. Анонсували ми ще у перші півгодини прямого ефіру те, що буде в нас дуже цікаві гості. Далі вам розповіли про те, що вони будуть пов'язані із виставою «Муха Цокотуха». Ну і просто зараз вони у студії, ми вже раді вам їх представити. А саме в нас у гостях Іван Макаренко. Привіт, добре утро! Дуже позитивно. Олександр Мирошниченко та Ілля Шульга. Це все актори та режисери, крім того, і, звісно, люди, які задіяні у виставі «Муха Цокотуха». Вітаю вас ще раз. Як ваш настрій? Здравствуйте. Як прокидатися так рано? Супер, в принципі. Ми всегда так делаем. Каждый день на пробежку, зарядка. Костюм одеваем. Здорова їжа, я наскільки розумію. Да, конечно, безусловно. Чому, коли ви кажете «да», ви робите отак? Ну, мы как едим, когда получается. То есть всегда в работе. Ну, я думаю, на самом деле, мы как и все хотим спать сейчас. Ну, все нормально. Після всього, так? Після усіх розповідей взяти і так все зробити. Що ж, розповідайте про виставу. Наскільки я розумію, ви якийсь новий погляд зробили на цю виставу і дійсно зможете здивувати глядача. Я права? Да. Я думаю, самое главное то, что мы дали пространство для размышлений зрителям, детям, чтобы не навязывать, не иллюстрировать, а то есть что-то давать им на размышление. Вот. Я думаю, это самое главное, что у нас есть. А в остальном у нас есть крафт-бумага. У нас есть про расповісти. Да, есть крафт-бумага, которой покрыта вся сцена. То есть это кулисы, это вот полностью все, что есть на сцене, это в крафт-бумаге. И актеры с этим работают, взаимодействуют. И после этого в конце спектакля детям как разрешается, им предлагается разрисовать фломастерами всю сцену. Кстати, новая афиша тоже, она была сделана из этих вот рисунков, да, которые дети сделали в конце. А что вы потом робите с цією бумагой? Вы заменяете, чи лишаете все так? Нет, мы меняем на новую. Да. Каждый раз это новая бумага. Скільки, вибачте, я просто не можу, а скільки потребує підготовка, скільки часу потребує підготовка до спектакля? Ну, я думаю, часа три, но вот мы один раз... Все, чтоб сцену. Да, бывал момент, что мы с Ильей, например, целую ночь это делали. Да, всю ночь как бы заготавливали. Тобто вы сами це робите? Вы... Да, да. Да, да. Вы и актеры, и режиссеры, и стейджмены. И бутафоры, насколько я разумею. Да, да, да. Одразу все. Отже, насколько я разумею, вы все выпускники Одеського театрального художнього училища. Yes. Ну, мы рады бачити саме акторів одеських. Дякую, что вы обрали саме цю професію, саме в нашому навчальному закладі. Як ви взагалі потрапили у театр? Я знаю, у вас цікаві історії. Як ми попали в театр? Іменно в Тео? В Тео? Ну, по блату. Це як в анекдоті. По-одеськи, так. Ні, у вас така корява дикція. Як ви потрапили на радіо? У вас що там, блат? Чому блат? Це тла? Що ж, хвилинка анекдотів ранку. Ну, як попали? Было предложение, было это проектный театр, вот в принципе поэтому мы все делаем и сами. Проектный театр, дается сцена, дается возможности, и мы реализуем. Было предложение сделать детский спектакль. Вот. Я выбрал материал «Муха Цокотуха», выбрал самых крутых актеров в Одессе. И, в принципе, вот так вот и ребята и попали. Они не согласились, и вот мы тут. Чому вони не прийшли, в мене було. Що, ну, якщо режисер хвалить, то 100% там все добре. Так, ну, а «Муха Цокотуха», ну, зрозуміло, обрали, це ваш вибір був. Да. Це вистава для дітей, ну, самих маленьких. З якого віку можна дивитися вашу виставу «Муха Цокотуха»? От трьох лет, да. Від трьох років. Да, но самое интересное, что родители, вот взрослые мужики, просто смеются наглую на весь зал. Это очень круто. Да. Для детей. Ну, то есть это для взрослых. Это так им весело, вот я не ожидал прям. Хотя, в принципе, это и предполагалось, что есть моменты и для детей, и для взрослых, и для всех. А как дети реагуют взагалі? Вони сидят, вони дивляться цю виставу? Скільки вона триває? А хай хлопці розповідають. Скільки триває? Ну, идет всегда по-разному. Примерно
примерно идет где-то полчаса. Півгодини. И дети нормально сидят, спокойно, да. Дивляться це? У них, они не могут, они, понимаете, они не могут на месте стоять, сидеть точнее. Они все время, у них что-то хочется делать, на сцену выйти, папочки, мамочки тоже, они все время, как бы, у них там в одном месте все свербит. Ну, это добро, это дети. И у нас просто... Они вам не заважают час выставы? Нет. А что они вышли? Ну, просто вот самый вот такой вот факт, то, что мы с, у нас взаимодействие идет с ними. То есть, как бы, это спектакль, да, вместе с интерактивом. И почему, как бы, для детей это все очень быстро проходит, и все, и всем интересно. Они как будто с самого начала вот спектакля начинают уже понимать, что они тоже играют. Потому что сразу идет обращение к ним. Потом, когда актеры меняют разные места, то есть по площадке вокруг всего театра, то есть они понимают, что, оп, так, о, может, я вообще встану, поиграю, что я сижу на самом деле. И в конце у них есть такая возможность. Они вообще просто с удовольствием. Вот вы спросили, почему мы не используем эту бумагу опять. Ее невозможно использовать. Бывают дети просто вообще разрывают, разрисовывают, рвут. У нас стоял один ребенок у нас стоял, просто вот так ее рвал. А дети рисуют, что-то там делают. Он такой, стоп. А вы взагалі зберігаєте малюнки? Тепер його взяли, цього ребенка взяли в трупу. А що ви тут робите? Аби заново робила дитина, я більше не бачу, як ще можна використати дитину у цій ситуації. Що ви робите потім з цими папірцями? Ви їх викидаєте чи лишаєте собі на пам'ять, чи може якісь ще ідеї? Ну, от примір афіші, що от ми зберігали рисунки і... Ну, это сейчас что дети в конце. Вот это малюнки, они были взяты из паперу, который рисовали дети, и они сделали такой макет афиши. Да. Ага, а как взагалі виникла такая идея? Я вперше взагалі в житті. Так, почему папер? Почему папір? Так. Идея, ну, в принципе, как модели спектакля игра. Да, как ребята рассказывают, что в игре все создается на глазах у детей. То есть ничего готового нет. Изначально приходят дети, и сцена пустая. И постепенно все наполняется, наполняется. И, в принципе, игра — это намного важнее, чем серьезность. Потому что серьезность не предполагает игры, а игра предполагает серьезность. То есть в жизни можно использовать игру и, в принципе, выкручиваться из разных ситуаций. Так, питання, поки не забув, вибач. Ви казали, що бігають по всьому театру. Де це відбувається? Де Тео? Так, мені теж цікаво, як воно виглядає, цей простір. Приходіть к нам на спектакль 7-го числа. Воєнний спуск 18. Це возле Сабанєєва моста. Театр знаходиться в підземелі. Это бывший военный склад, обычный склад. Это еще один момент, про який потрібно говорити. Да. Потому что это не просто театр, это не просто зала. Это действительно в подземелье находится, и это действительно интересное место. Сколько туда людей? Ну, 100. 100. Где-то 110. 30 где-то. 100, не, нет. До 130. Ну, это если прям забитый. Ну, и если я так понимаю, он будет заводить людей, то он 130. Я бы питань немає з цим. В принципі, хто заходить, у нього одразу виникає вопрос, а це катакомби? Тому що у нас є три тунелі, де також можна побродити, пофотографуватися. Треба виставу Хогвартс там ставити. 100%. У мене подруга приходила на спектакль зі своєю сестрою, і сестра, коли прийшла домой, вона мамі сказала, ну, їй там, по-моєму, 6 років, вона мамі сказала, а я сьогодні була в пещері. А чому? Чому ні? Театр у пещері. Чому ні? А це виглядає, певно, дуже гарно. Театральна печера. У вас виглядає театральна печера. Добре, які плани у вас там, може, є з приводу дитячих вистав або не зовсім взагалі дитячих? Роботи театру. На майбутнє. Так, звісно, у нас 20-21 прем'єра спектакля «Вакханки», режисер Дмитрий Костюмінський. Це, якщо взрослий спектакль, так, взрослий. От, приходіть обов'язково. Це древньогрецька трагедія, где есть, например, музыка композитора Алексея Ретинского из Вены, музыка техно, будет дискотека в театре. В принципе, да, будет весело, соединение. Ломаючи стереотипы. Ритуала с современностью. Будет также спектакль «Эфигения». Как «Эфигения». Вот, это также древнегреческая трагедия.
А детские спектакли, да, конечно, планируются. И ну, главное, чтобы это был материал, который нам всем понравится, uh-huh. потому что это ведь и нам делать. Uh-huh, uh-huh. И в этом копаться, чтобы находить какие-то свои фантазии, свой отклик, и тогда вот давать на суд зрителей. Uh-huh. А я хочу знову ж таки поговорити про Муху Цукотуху і дізнатися, як взагалі грати для дітей. Наскільки це важко. Мені здається, ти ніколи не вгадаєш, що за ідея, як то кажуть. Тому що діти, вони дуже суворі можуть бути телеглядачі. Ні, тут головне бути з дітьми чесними. Mm-hmm. Тобто, ну, на самом деле, всі знають, що ребенок, как бы, діти – це самый чесний зритель. Він самый откровенний. Так. Тобто, він не буде лгати, він всі емоції наяву. І по-настоящему. Він не буде сміятися, коли не смішно. І, тобто, от ми стараємося, как бы, викладуватися на повну мощь. Быть честными, взаимодействовать с ними, потому что, ну, это дети. А було якось таке, що там жбурляли щось у вас, або там щось казали таке цікаве після вста? Ну це діти, це можливо, таке бачили, тобі більше скажу. Ні, такого, в принципі, у нас не було. Я приведу своїх племінників. Був момент такий, що... Ти сама можеш. Був такий момент, що ми там, ну, шов спектакль, як би... Дети там слушали, мать что-то смотрели, а у одного ребенка как-то показалось, что там что-то очень смешное, и просто он один просто смеется. Он сказал, там тишина, и он один просто смеется. Заводила был. Я такой. Уже прям думаю, что может не так, что-то случилось. Это подставное. Начинаешь дивиться на себя так, да, он именно один что-то понял, именно там узрел. Но это было очень прикольно. Да, там такой истерический просто смех, хохот в начале. Ты вроде выходишь, сначала все должно, ну, так, все серьезно, как бы накаляться, постепенно, а тут сразу истерический просто смех нереальный. Головне, щоб в цей момент світло не вимкнули. Це ж підземелля. Почти ребенок так і сміявся, почти таким же голосом. А в мене ж тут була дитина. Да, 100%. Може, Олександр сидів, я його знаю. Що ж, давайте, аби наші телеглядачі більше уявлення мали про виставу, ми переглянемо зараз тізер, після якого в нас буде для вас один невеличкий подарунок. Як і обіцяла, є в мене і в нас взагалі, а головне у наших гостей для вас сюрприз. І зараз буде частина з вистави. Ось ви бачите, доєдналась до нас ще одна акторка, а саме Мальвіна Хачатрян. Зараз разом з нами ми вас вітаємо. Ось так. Доброго ранку, ну і вам слово, як то кажуть. Yeah.
Здравствуйте! Доброе утро! Доброе утро! Мы актеры. Актеры. Театр Тео. Тео, театральное пространство Тео. И мы вот пришли. Для чего мы здесь? Показать отрывок. Отрывок из спектакля. Муха. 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 Дальше. Муха. Муха. Муха, цокотуха. Отрывок показать. Отрывок из спектакля «Муха, цокотуха». Отрывок. Свадьба. Свадьба. Ну вот. Свадьба. Отрывок свадьба. Начинаем. Жена, жених, свадьба. Комар, муха. Да. Давай я. Ты муха, я комар. Давай. Муху за руку берет и к окошечку ведет. Я злодея зарубил, я тебя освободил. Что? Я не понимаю. Я тебя освободил, я тебя паука победил. Это иностранец какой-то, не знаю, я не понимаю. Я злодея зарубил, я тебя освободил, и теперь душа девица, на тебе хочу жениться. Комарик! Ну, конечно, конечно. Стойте. Одежда, нарядиться надо. Нарядиться. Так. Опа. Что у меня же... Оно прелестно, оно красотка. Красотка. Так, что? Ну, очки. Вот так, наверное, лучше. Вообще отлично, просто. Класс. Да. Готовы ли вы, комар, взять в жены муху? Ну, конечно, да. Готовы ли вы, муха, взять в мужья комара? Ой, мунька, ну, конечно, да. Объявляю вас мужем и женой. Ура! Можете поцеловаться. Ой. Вот, приходите к нам на спектакль. 7 октября в 17:00 в театральное пространство Тео. Спасибо, будем вас ждать. Юху! Работаем! Дякую вам. Ми доєднуємося до запрошення і буквально ще декілька питань. Просимо режисера також приєднатися до нас. Розумієш, ось в такому форматі незвичайному. Як взагалі... А ви можете стояти, куди ви сіли? Ви повертаєтеся. Як взагалі вам працювати перед камерами замість глядачів? Ну, нету отдачі, звісно. Оператор мовчить. Ми його посваримо, скажемо, що... Нет этого мальчика, который истерический смех, да. Мальчик, привет. Это Мальвина Хачатрян, супер-пупер актриса. Муха. Муха-цикатуха. А ви постійно так граєте на сцені, тобто... Вона лежить. Свої плани і... Я зрозумів, можна не ходити на фітнес. Так, як взагалі, наскільки важко ось такі позиції грати? Чи це лише для камери було? Ні, в нас є цей номер, є в виставі. Це взагалі в моїй кар'єрі, скажімо так. Вперше я пробую грати ногами. Я теж такого ніколи не бачу. Актори грають ногами. А ви постійно її за нею говорите? Озвучуємо, так. Да. Так, ви постійно є мухою. Ну що ж, мені здається, все, що ми зараз побачили і почули, це той випадок, коли те, що зроблено ногами, це добре. Це було зроблено не ногами, а великим креативним розумом. Дякую
вам усім за те, що ви прийшли до нас, показали таку чудову фрагмент цієї вистави. Ну, а я нагадую, що у нас у гостях були Іван Макаренко, Мальвіна Хачатрян, Олександр Миришниченко, Ілля Шульга. Вони всі актори, режисери і просто дуже талановиті люди. Ну, ще раз вам дякую. Іван, спасибо. Приходите. Запрошуємо на виставу «Муха Цокотуха», яка відбудеться 7 жовтня в ТЕО, театральному просторі, на військовому узвозі 18. Початок о котрій годині? О 17.00. Тож не пропустіть. Ну, а ми йдемо на невеличку рекламу, після якої «Ранок на 7» продовжиться.